Засідання розпочали з обговорення діяльності програми «Молодь» за 2017 рік. Серед ключових завдань – забезпечення інтелектуального розвитку молоді та створення умов для отримання знань та навичок поза системою освіти. Минулого року учасниками різноманітних проєктів стали 60 тисяч молодих людей. Минулого року нами було підтримано заходи 18 інститутів громадянського суспільства і було загалом підтримано 33 заходи великих проєкти, в рамках яких відбулося понад 100 локальних заходів. Однією з актуальних проблем є працевлаштування молодих спеціалістів. В управлінні з питань молодіжної політики розповідають, активно співпрацюють з обласним центром зайнятості. Для кращого інформування молоді працює інформаційний інтернет-портал. Там можна пройти спеціальні тести, які допоможуть визначити свої сильні та слабкі сторони. Наразі їх 11, проте сервіс цим не обмежується. Ще в нас є таке автоматизоване робоче місце, яке називається профконсультант. Це робоче місце в нас знаходиться в центрах зайнятості, тому чи на інтернет-платформі ви можете це зробити або звернутися безпосередньо до нашого фахівця. Також на засіданні Ради анонсували проведення міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Спортивне свято відбудеться у спорткомплексі «Надія» з 23 по 25 березня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.